дитячий садочок для вашої дитини. Привіт! Вашій дитині вже пора в дитячий садочок. В дитячому садку ваша дитина буде розвиватися, вчитися і гратися. Погодьтеся, звучить чудово. У цьому ролику ви познайомитеся з Аміром і разом з ним проведете звичайний день в дитячому саду. Коли Аміром був майже рік, його батьки отримали листа від дитячого саду, який вони обрали. У ньому було вказано, коли він може почати відвідувати садок і як проходитимуть перші дні. Спочатку Амір та його батьки познайомилися з персоналом та дітьми. Було б чудово, якби ви змогли бути присутні на початковому етапі, тому що з вами дитина почувається безпечно. Сьогодні Аміру виповнилося 4 роки, і незабаром він піде у дитячий садочок. Вихователька дитячого саду Віра вітає Аміра, щоб він відчув себе у безпеці із самого початку. Украй важливо, щоб персонал вітав дитину вранці, щоб знати, що дитина прийшла. Амір одягнений по погоді, щоб він міг проводити на вулиці довгий час. Але також його батько залишає зміни одяг на полиці Аміра на випадок, якщо він промокне чи забрудниться. У дитячому саду працюють і жінки, і чоловіки з відповідною освітою. Вони стежать за тим, щоб в дитячому саду було безпечно, весело та пізнавально. А також, щоб навчання дітей було цікавим та захоплюючим. Усе це описано в національному учбовому плані, якого дотримуються усі дитячі сади. У дитячому саду діти, як правило, проводять багато часу на вулиці. Іноді вони йдуть з двору саду, щоб відвідати інші безпечні місця. Сьогодні Амір разом зі своїми друзями знайшов мурашник. Це так цікаво. Лаш розповідає їм про мурашок і про те, як виглядає мурашник зсередини. Після повернення в дитячий сад прийшов час мити руки та обідати. У Аміра алергія на молоко, тому йому дають ту їжу, яка йому підходить. У випадку, якщо ваша дитина дотримується дієти, повідомте про це дитячий садок. Потім настає час сну. Молодші діти сплять, тоді як Віра проводить спокійні заняття зі старшими дітьми. Іноді хтось захворює. Тоді персонал дзвонить батькам, щоб вони прийшли і забрали дитину. Якщо ваша дитина прокинулася хворою, ви повинні повідомити про це садок вранці і сказати їм, що ваша дитина не прийде. У другій половині дня Амір та його друзі граються. Вони досліджують воду, малюють та будують. Завдяки цьому вони розвивають свої творчі здібності та мову. Це може бути як шведська, так і інші рідні мови. Шведські дитячі сади засновані на демократичних цінностях. Це означає, що всі діти повинні мати можливість розвивати свої здібності та інтереси на рівних умовах і з рівними можливостями. Амір також розвиває свої соціальні навички і спілкується як з хлопчиками, так і з дівчатками. Принаймні раз на рік вам, як батькам, пропонується співрозмова щодо розвитку дитини. В процесі розмови ви дізнаєтеся про те, як розвивається ваша дитина, і про роботу дитячого саду. Якщо необхідно, то садок може організувати допомогу перекладача. Батьки Аміра зустрічаються з Вірою. Вони ставлять питання, а Віра пояснює. Іноді в дитячому саду проходять збори для всіх батьків. Наприклад, свято весни чи батьківські збори. Привіт! Як пройшов день? Все було чудово. Сьогодні вранці ми були в лісі, а після обіду Амір та Іда побудували мурашник із кубиків. «Мама, а мурашник впав! Він так бабахнув! І уявляєш, ми їли фрикадельки!» Ви завжди можете поставити питання персоналу, коли приводите або збираєте дитину. Вони із задоволенням розкажуть про те, як пройшов день. Ви подаруєте дитині гарний початок навчанню довжиною в життя. Ласкаво просимо до дитячого саду. Детальніше про місце, час та платежі на «Utbildningsguiden».